Всім привіт, народ! Слава Україні! Сіємо по кремній культурі, досіваємо. Відео про це буде окремо на каналі. На сьогодні мова зовсім не про це. Ніколи не міг собі подумати, що буду колись займатися таким, але попросив мене дуже добрий мій друг Ігор, і, скажімо так, я не можу йому відмовити. Сьогодні свій ювілей празднує Іваник Микола Олексійович, і я хочу його привітати з його 60-річчям, тим паче, що це один з самих, скажімо так, затятих моїх підписників. По словам Ігоря, він не пропускає жодного мого відео, а деякі передивляються навіть по кілька разів, тому з гріхом було б його не привітати. Щирі вітання вам, Микола Олексійович, щастя, здоров'я, багато літ, прожити цей вік, який вам Господь Бог відміряв, бадьоро, весело, получати задоволення від вашого життя. Ну і маєте дуже гарного племінника. Я думаю, що ви така ж сама хороша і світла людина, як він. Привіт вам від мене, щастя, здоров'я, багато літ.